Друзі мої, вітання! Весна йде повним ходом, вже практично все позакінчували, хто хотів, хто поспішав, скажімо так. Ну, а в мене ще одна діляночка залишилася не оброблена. Оце цей участочок, який зараз я пропоную вам переглянути, як вона буде оратися, тому що воронку весною я практично ніколи не проводив. Можливо, а можливо і ні. Відповідно, зараз ми запряжемо свого коника, поставимо оборотний плужок, місце під тепличкою, я його ще разочок перефрезерую, і будемо вважати, що у нас із городами практично все закінчено. Тож до роботи. Хочу сказати, тут латочка невеличка, де і ходили, і топтали. Оце, що на дорозі, шматки. На гору мотоблок Lady Day. Затоптано оце ось сантиметрів 7-8. Ну нічого, нам головне, плюс ще воно ще мокре. Нам головне його передовбати, і потім фрезою поверх пройдемо, і все буде як найкраще. Працюємо далі.
планка у нас на скільки? Ну, десь 17 сантиметрів. Води налило вчора. Цілу ніч дощ ішов. Відповідно, ґрунт, хоч і колеса не буксують, але ґрунт дуже вологий. Ну, оце збрила така, бачите, страшна. Якщо її зразу не довести до ладу, не перебить фрезою. Та наступного дня це буде камінюка, з якою взагалі не справишся, таки молотком розбивати. Один корпусок залипає, а цей що нагору йде. А цей нормально. Плужок, до речі, нічого я не переробляв для це, для тих, хто недавно на каналі. Відповідно, налаштувань таких особливих тут і немає. Але по великому рахунку горе він непогано. Тобто можна його експлуатувати і без якихось там допрацювань. Ну і при бажанні хлопці поробили, де корпуса повертаються незалежно один від одного. І відповідно можна змінювати ширину. У мене зараз на 70 стоїть. Оре максимально, наскільки це можна. Нічого я не змінював з тих пір, як в тому році осінню орав. Так все залишилось. Ну, осінню я по-сухому орав. Ну, а зараз водичка в ґрунті присутня. Продовжуємо. Плантацію дану. Місцями брали дуже глибоко. Ну а так, по великому рахунку, зараз фреза його зробить м'якеньке. І буде те, що треба. Міняємо на фрезу і доробляємо ґрунт. Земля зверху то спресована, а знизу нормально. Відповідно, плужок особливо тут так і не залип. Ну і зверху таке ж саме.
Зачепив я фрезу, дещо хочу теж розказати покріплення новачкам. Воно буде потрібно знати. Тим паче, якщо вже хтось покупував перехіднички, типу такого Кам'янського редуктори. Значить, те, що затискати треба, я думаю, тут не треба розказувати людям. Тому що на тіліпає її як тузик грілочку. А ось це рідний, той, що йшов в комплекті з мотоблоком. А це той, який йде під копачку Кам'янську і під ось такий редуктор. Навіщо довжина полетіла? Навіщо довжина даюк палки? Отак от. Там десь 10 мм довше. Він повинен зайти. Оцей шкворень повинен зайти в оцю трубку. Там отвір вирізаний, висверлений. І вона повинна фіксуватися в оцьому через трубочку, яка фіксує саме кріплення, так, і уходить обов'язково ось оцю трубу. Якщо не буде в оцю уходить, отут воно виламає. Так що на це треба звертати увагу і слідкувати за тим, щоб ці болти розпірні теж були затиснуті. І теж такий недолік, я не знаю, чому так вирішили робити розробники моторсіча. Коли болт впирається в другий, головка в головку, то ось оце викручується. Якби ви його не затискали, навантаження йдуть, то ще в мене більш-менш, а ось оцей вже почав постійно викручуватися. Відповідно, дотискати доводиться його практично після кожної роботи з фрезою. Так що звертаємо увагу, якщо в комплекті йшли. І ще такий нюанс. Коли навіть з комплекта ви поставите його в кріплення в своє, то треба прогнати фрезу на холостих, потім вийняти і подивитися, щоб на цьому стерці не було тертя втулки об ось оцей шкворень. Якщо буде, буде ламати втулку або буде ламати шліци або на редукторі, або шліци будуть ламатися на самому валу відбору потужності. Так що такий немаловажний нюанс, але треба це все враховувати. У мене цей начебто нормально, а оцей, що я заганяв, там буквально пів міліметра доводилося підганяти, тому що я сам спочатку цього не знав. Ну а потім уже, коли зрозумів, чому гріється втулка, вона і так від тертя нагрівається, а коли треться, ще більше. Так що
що коза перебуває ідеально. Каміння ось лежать. Такі що? Страшні. І ґрунт, який вже фрезерувався в цьому році, так же само перебити, як і оце, що зурене. Я зробив цю латочку, це ось в районі нашої теплички, і ось оце в нас там, де ми зарвали. Практично різниці немає, там, звичайно, земля краще оброблена, тому що більше кидалось гумусу, перегною, солома там лежала, там багато чого кинуто. Ну а тут те, що було під ногами, все тут і залишилось, нічого я не вигрібав, і це добре по той простій причині, що земля повинна чимось живитися. Мінеральні добрива і хилатні нічого не замінять. Для рослинки можливо, для землі ні. Так що оце ось так я зробив. Оце такий мотоблок. І ото він так працює. Кому сподобалось, палець до гори. Ну а я вам кажу на все добре, до нових бачень. Далі буде.